Основна мета – повернути людей. На що? Бажано на три букви. Поки Андрій Єрмак. Це була єдина кандидатура. Не аби з ким, а із самим Олафом Шольцом. Марширують під нацистськими флагами. Та яка різниця, якщо людям таке подобається? Вибачте. Висновок один. Читайте, будь ласка, умови договору. Трошечки кварталівської дипломатії. Що? Всіх на прямому, я Таміла Смаглюк, і далі в ефірі добірка цікавих новин цього тижня. З вас лайк і підписка, а з мене розбір основних подій під особливим соусом. Поїхали! Поки Андрій Єрмак їздив до Америки налагоджувати контакти з командою Трампа, представляти Україну як конструктивного партнера та заявити про готовність до миру, президент лишився в Україні і видав трошечки кварталівської дипломатії. На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно. Знаємо. Підозрюю, що президент мав на увазі не слово «мир». Вибачте за недипломатичну лексику. Ну бачите, це точно було не про мир. Яка різниця, якщо людям таке подобається? Ви ж зрозуміли, що цей зовсім не дипломатичний жарт був розрахований на внутрішню аудиторію і аж ніяк не на закордонну. Хоча це дуже дивно, бо сказано це було на прес-конференції не аби з ким, а із самим Олафом Шольцом. Радий вітати в Україні канцлера Німеччини. Він цього тижня, не злякавшись путінських арєшників, приїжджав до Києва. Якщо коротко підсумувати його візит, то було багато заяв про підтримку і допомогу. Також він анонсував нові поставки зброї, але головне – таурусів нам не дав. Та на це ми і не надіялись, ну, хіба трошечки. Але найбільше українців Шольц заінтригував своєю валізою, яку він не випускав з рук. За доброю традицією, українці почали генерувати жарти і меми і думати, що ж може бути у цій валізі. Серед топчиків, звичайно, те, що Шольц привіз нам ядерку і міні-тауруси. Було навіть і про те, що це він приїхав по тисячу Зеленського, і про те, що у валізі він привіз стурбованість, яку має нам висловити. Інтрига була така скажена, що журналістам таки довелося запитати. Що в валізі? Дякую. Наскільки детально ви хочете знати? Загалом, це ті речі, які беруть дорогу. Те, у що потрібно перевдягатися. Ну, те, що потрібно. Уважні українці вже дізнались, що валіза Шольца коштує десь 1500 євро. Бо це німецький бренд, який відомий своєю довговічністю і статусністю продукції. А більш експертні українці зауважують, що Шольц приїжджав у Київ, аби дізнатися у Зеленського умови, за яких Україна готова розпочати переговори з Росією. Також цей візит може бути пов'язаний з внутрішньополітичними процесами в Німеччині, зокрема з передвиборчою кампанією, де Шольц намагається задовольнити інтереси різних сил політичних. Але ніяка підтримка партнерів не зрівняється з нашою жагою до перемоги. Ми наскільки серйозно налаштовані, що навіть створили Міністерство національної єдності. На що? Хтось може пояснити мені, кому потрібне це міністерство? Це міністерство ще не запрацювало, про нього навіть немає згадки на сайті уряду, але воно вже отримало свого очільника. Для мене сьогодні велика честь та відповідальність бути представлена на посаду віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України. Це Олексій Чернишов, голова правління та генеральний директор «Нафтогазу». Певно, він заслужив на нову посаду, бо зумів об'єднати нафту з газом. А до того він ще був міністром розвитку громад і територій України. Це була єдина кандидатура. У всій цій історії є малесенький нюанс. Ніхто не розуміє, чим це міністерство буде займатися. І для чого це все, по-моєму, не розуміє навіть сам новопризначений міністр. Перший пункт плану стійкості України, який був представлений нещодавно президентом України в цій залі, це єдність. Без єдності не може бути необхідних результатів
плану перемоги. А я ж казала, це частина плану перемоги і плану стійкості від президента. Тож всі мають швидесенько щось зробити. Та що ж буде робити це міністерство? Мільйони українців сьогодні перебувають за кордоном. Ми маємо створити сприятливі умови, щоб українці повернулися додому. Ну так ситуація ніби трошечки прояснюється. Основна мета – повернути людей в Україну. Щоправда, як? Ну, це поки не зрозуміло. Можливо, запропонують ще по 1000 гривень. Ну, а що? Ще одне міністерство має підсилити нашу міць. Бо ми ж не можемо дозволити воюючій країні просто так витрачати державні кошти. А які ваші здогадки, обов'язково напишіть в коментарях, якими методами, на вашу думку, це ще одне нове міністерство буде повертати українців. До речі, щодо тисячі. То з 1 грудня її почали видавати. І все б нічого, якби не кілька нюансів. Пропало все. Мережею понеслась інформація зі скрінами із договору, що ті, хто вирішив повірити державі і відкрити карту національного кешбеку, надають доступ до банківської таємниці. Мовляв, цим люди погоджуються на передачу персональних даних і на те, що держава буде бачити і моніторити всі транзакції за всіма банківськими рахунками. Підігрів цю ситуацію і співзасновник Монобанку Олег Ороховський, який написав, що це реально загрожує тим, хто відкрив карту національного кешбеку в Приватбанку. Гороховський каже, що це єдиний із банків, який розкриває банківську таємницю під час отримання тисячі Зеленського. Про поширення персональних даних, які передбачені договором щодо відкриття карти нацкешбеку, кажуть і депутати. Читайте, будь ласка, умови договору. Якщо за цим стоїть розкриття банківської таємниці, припустимо, вам навіть немає чого скривати. Але подумайте 10 разів, бо це означає, що ваше життя буде моніторитися тепер, ну, весь час. А в «Слузі народу» взагалі кажуть, що цією тисячою Зеленського влада хоче перерахувати населення і виявити ухилянтів. Насправді, я вже давно вважаю і говорила про це відверто, що, як на мене, оця тисяча, як і інші програми експериментального проекту «Національний кешбек», розраховані на те, щоб порахувати, скільки осіб взагалі є в державі Україна на даний момент і проживають постійно на території держави. Не є на окупованих територіях і не виїхали за кордон. Тобто це, як на мене, спроба перерахувати населення. До речі, є погані новини від прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Він сказав, що тим, хто перебуває за кордоном і оформив заявку на допомогу, гроші доведеться повернути. Яким чином це робити, він не уточнив, та воно поки й не важливо, бо це ж не на часі. На часі радіти від кількості охочих взяти цю тисячу. Вже майже 5 мільйонів українців дали заявки на зимову виплату, є підтримки. Новина про тисячу Зеленського наскільки всіх захопила, що про неї написали навіть в «Нью-Йорк Таймс». Щоправда, там назвали це популізмом українського президента, який хоче схилити на свій бік втомлених від війни громадян. Видання пише, що це виглядає безглуздо, особливо на тлі підписання закону про підвищення податків. Зізнавайтесь, а ви вже взяли грошики? Якщо у нас все зрозуміло, бо у нас є конкретний план перемоги, план стійкості і ще дуже багато конкретних планів, то у світі щось не так все стабільно. Певно, через те, що не мають таких потужних планів. Наприклад, у Грузії проросійська влада намагається віддати країну в руки Путіну. Робить це подібно до того, як намагався це зробити Янукович з Україною в 2014-му. Реакція громадян Грузії на це теж відповідна. Більше тижня тому їхній прем'єр-міністр заявив про припинення процесу євроінтеграції Грузії. Це спричинило масові протести і, як наслідок, дії проросійської влади відбуваються сутички. Спецпризначенці застосовують проти людей водомети та сльозогінний газ. Учасників протесту та опозиціонерів затримують, іншим погрожують. Україна навіть через це запровадила низку санкцій проти грузинського уряду.
Це санкції проти тієї частини влади зараз в Грузії, яка здає Грузію Путіну. Втрачає контроль над ситуацією Росія і в Сирії. А там сирійські повстанці беруть під контроль місто за містом, витісняючи звідти проурядові сили. Основна мета опозиційних військ – це повалення режиму Башара Асада, якого так любить і підтримує російський диктатор Путін. Нестабільна ситуація і в Південній Кореї. Це та, що підтримує нас, а за Росію то інша. Так от, президент Південної Кореї цього тижня оголосив Україні воєнний стан і звинуватив опозицію у тому, що вона симпатизує Північній Кореї і паралізує роботу уряду антидержавною діяльністю. Через це біля будівлі парламенту теж відбулися сутички. Утім, за кілька годин парламент країни проголосував за скасування воєнного стану, а згодом своє рішення скасував і сам президент країни. Після вимоги національних зборів скасувати воєнний стан, війська були виведені. Я прийму вимогу національних зборів і скасую воєнний стан на засіданні Кабінету міністрів. Для Південної Кореї такі розборки не новина. Там постійно щось несеться з президентами і переворотами. Та головне, щоб цього разу цією хиткою ситуацією не скористалась Північна Корея, яка зараз дуже тісно співпрацює з Росією. А ми знаємо, до яких рішень може підштовхувати Путін своїх друзів. А от де все стабільно, так це у головах росіян. За замовчуванням відсутній мозок. В обичному українському поселку, де всі жителі говорять по-русски, а на заробітки їздять в Росію, селять двох бандерівців. Через 5 років всі підростки становляться бандерівцями і марширують під нацистськими флагами. Це свідчить жителі того поселку. Це була чергова порція маячні від представника Росії при ООН Сергія Нібензі, який видав під час засідання ООН щодо російських злочинів проти дітей в Україні отаку от ахінею. Цей неадекват на 11-му році війни досі намагається вразити представників світових держав казками про бандерівців. Деякі речі вже неможливо змінити. Росія ніколи не зможе позбутися відповідальності за вчинені звірства в Україні. А це був ще один представник Росії в ООН Роман Кашаєв. Він демонстративно сміявся, коли представниця України розповідала про вбитих та викрадених Росією українських дітей. Висновок один. Росія – країна гній, а росіяни – цинічні вбивці. Не можу не показати вам ось це. Ша! Я у вас тут запрошений експерт. Добре, давайте, гаразд. Експерт в етері. Знайомтесь, це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». І йому не сподобалось, що ведуча Ірина Король його перебила. За військовою наукою жоден підрозділ, який має штатну комплектацію, взвод, рота, батальйон, він має право на те, щоб виконувати свою задачу при повній підтримці. Олександр Коваленко не шоумен, не блогер і до цього випадку дуже шанований експерт з хорошою репутацією та дійсно ґрунтовними коментарями. Якщо ви не розумієтесь на військовій науці, запрошуйте до свого етеру хіміків, які будуть вам розповідати про межконтинентальні балістичні почекайте. Так, у цього телеканалу був грішок, коли вони запросили до ефіру тікток-блогера коментувати масштаби ядерного вибуху, чим розігнали паніку. Але зараз не про це, а про те, що після цього випадку з Коваленком українці в соцмережах та медіаспільнота засудили його агресивну реакцію. А низка українських ЗМІ взагалі заявила, що не буде більше запрошувати його як експерта і не братимуть у нього коментарів. Та замість того, щоб вибачитися, очистити свою карму, пообіцяти на майбутнє контролювати свої емоції, Олександр Коваленко через кілька днів після скандалу сказав таке. Ведуча мене не зрозуміла, вона свою точку зору висловлювала і, в принципі, навіть не давала можливості знову ж таки привести приклад і пояснити, що я маю на увазі. А ще він пожалівся, що редакція навіть не намагалась залагодити з ним конфлікт. Що ви думаєте про таку поведінку, обов'язково напишіть в коментарях.
цьому у мене все. Закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатися на канал, якщо ще не підписані. Наступні випуски програми «Оце так новини» ви зможете побачити в ефірі щосуботи о 18:00 та на ютубі прямого. Па-па!